В латинському обряді католики напередодні Воскресіння Господнього відзначають три святі дні – Тридення. Все починається ввечері в четвер, де згадують останню вечерю Ісуса Христа, встановлення святої тайни Євхаристії та таїнства священства. По закінченні святої меси пресвяті дари Ісуса переносять до так званої темниці – місце, яке пригадує людині події, що відбулися в ніч четверга на п'ятницю – ув'язнення Ісуса та засудження на смерть. У Страсну п'ятницю католики йдуть в храм, аби поклонитися розп'ятому на хресті Ісусу. Пів сьомої буде хресна дорога, ще, а потім церемонії Великої п'ятниці. Там особливе є що? На початку священник падає хрестом, щоб така молитва покутна була за всіх. Потім є теж така довга літургія слова, теж опис страсти Господні, тим разом в Велику П'яту завжди є з Євангелії Святого Йоанна. Пізніше маємо теж адорацію Хреста. Тож особлива така адорація, люди підходять, цілують хрест. Велику суботу більшість людей проводять в тихих молитвах і роздумі про таїнство спасіння, а також освячують Паски та інші дари Господні. Звичай Римської церкви є такий, що посвячення страв, їжі на святковий стіл є в суботу і то десь до обіду. В тому храмі чи в капліці на Миколаївській, там о 10-11 годині, а тут 9-10-11-12 година є освячення тих страв. З дітьми люди приходять, є так урочисто, так гарно, бо то є завжди таке теж і трохи радісне, приємне, вже пахне святами. У суботу ввечері о 19-й на парафії Воскресіння Господнього в Тернополі з освячення вогню розпочнеться вігілія пасхальна, а в неділю 31 березня на свято Воскресіння Господнє святі меси відправлятимуть о 6:30, о 10-й ранку англійською мовою та о 12-й та 18-й українською мовою.